Продовжуємо випуск. На Рівненщині у маленьких селах назріває великий бунт через те, що місцеві чиновники вирішили закрити гімназію. Мовляв, навчальний заклад малокомплектний, утримувати його коштом місцевого бюджету громаді не під силу. Яку альтернативу пропонують учням і як налаштовані батьки, розкаже Сніжана Сидорук. Син мій прийшов додому і каже: мам, нам вже хочуть школу закрити, дитина в плач, і я почала плакати. Так жителі Тур'ї сприйняли новину про ліквідацію у селі гімназії. Батьки школярів у розпачі. Нас так немає ні клубу, нас немає нічого, щоб тільки ото закрили школу, і нам взагалі в перспективі немає ніякого. Цій школі уже більше 60 років, але приміщення доглянуте. Нещодавно тут змінили вікна, у класах зробили ремонт, розповідає директорка гімназії. Багато зусиль ми з батьками, з нашим педагогічним колективом приклали до цієї школи, щоб вона втрималася, щоб вона розквітала, бо це один з наших таких осередків, який існує на два наших села. У гімназії працюють 14 педагогів. З 1 по 9 клас вони навчають більше як півсотні учнів. Із сусіднього села Онишківців учнів довозить на уроки шкільний автобус, а шлях до берега вдвічі довший. Нам незручно по такій причині відстань з Онишковець до берега. Друге питання – дороги неякісні. З проханням не закривати школи люди звернулися до місцевої влади. Але чиновники пояснюють, громада утримує 5 шкіл. І освітньої субвенції ледве вистачає на зарплати педагогам. Якщо взяти Тур'янську гімназію, виділено на цей рік було субвенції 2 мільйони 799 тисяч 19 гривень. Хоча повинно було получитися 1 мільйон 599 тисяч 675. І ось Смиської ЗОШ забрали 1 мільйон 199 тисяч 344 гривні, щоб забезпечити достойну оплату праці педагогів. Та з березня цього року Кабмін заборонив перерозподіляти кошти субвенцій між школами, пояснює селищний голова. Відтак іншого шляху, як скоротити кількість освітніх закладів у громаді, немає, бо місцевий бюджет таких витрат не потягне. Люди вирішили, що вони сьогодні можуть бути без доріг, без світла, без цього. Інші питання знімаються. Сьогодні першочерговими на селі в них є залишити оці заклади. Долю Тур'янської гімназії мають вирішити місцеві депутати на найближчій сесії. Та селяни кажуть, якщо місцева влада їх не почує, підуть до президента. Бо переконані, не буде школи, не буде й села. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Рівненська область.